Оті долучається до нашої розмови. Чому я так думаю, пане Андрію? Тому що ті акції протесту, які ви готуєте, ну вони, мені здається, співзвучні з моєю позицією, яку я щойно озвучила. Так, вітаю. Позаду мене ви бачите лижний магазин. Ми зараз привезли українських діток на лижний день, але ми не про це. Дуже важлива історія 24 лютого. 24 лютого російські депутати, які говорили, що готові денацифікувати Європу і Україну, вони будуть танцювати на балу після засідання парламентської асамблеї ОБСЄ у Відні, в цьому ж самому приміщенні, в Гофбургу, яке знаходиться на площі Героїв. Це є дуже резонансна подія, тому що цей бал, він завжди був скандальним в Австрії. Його скандальність завжди непокоїла австрійців. І цього разу він був свідомо зроблений в день парламентської асамблеї 24 лютого, в день вторгнення Російської Федерації, для того, щоб потанцювати на кістках. Вибачте, знаєте, коли читала про цей бал, у мене одне тільки. От бал сатани, ну їй Богу, от як в Булгакові, у Булгакова, бал сатани. Воно так і буде, це буде танці на кістках із тими людьми, які готові денацифікувати Європу, які самі є наслідниками цієї ідеології. І Австрія боїться приймати незручні рішення, не надавати візу для них. Вони бояться приймати незручні рішення, не дозволяти такі бали в таку гучну дату. Вони бояться приймати складні рішення, не дозволяти людям, точніше, вони стараються не дозволити людям повпливати на цей бал 24 числа. Вони стараються будь-якими способами огородити цей бал від будь-яких демонстрацій. Демонстрації будуть дуже великі, тому що 24 числа ми очікуємо більше 10 тисяч українців, для яких ми організували можливість приїхати туди і висловитися. Більше 10 тисяч українців будуть демонструвати проти балу, проти надання віз в майбутньому для депутатів Російської Федерації, за те, щоб признати нарешті Росію країною-терористом на парламентському рівні в Австрії. Для того дуже важливо, щоб всі українці були там. Пане Андрію, я думаю, що інформаційно ми будемо вас тут підтримувати обов'язково. Дякую, що ви збираєте акції на підтримку України в Австрії. Андрій Каріоті, представник української громади Австрії. Ми говорили про засідання парламентської асамблеї ОБСЄ і цей бал, який влаштовує проросійська австрійська партія 24 лютого. Там в тому ж, по суті, комплексі, де відбуватиметься засідання ОБСЄ, це буде 23-24 лютого, ми, звісно, будемо теж стежити за перебігом подій.